Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting. Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. Сьогоднішній влог розпочинаю з такої, можна сказати, підготовки. Будемо зараз готуватись, тому що завтра вранці будемо виїжджати в нашу поїздку на один день. Їдемо на термальні води Польщі. Це найбільші термальні води в Польщі. Називаються вони Хохоловські терми. Ось це біля Закопаного. Напевно, більше буде хтось орієнтуватись, Закопане таке місто, ось, і там ми їдемо. Уже один раз ми були на термальних водах, називалися вони термобаня, ділилась з вами вже в попередніх відео, ще на початку, коли починала вести свій канал, були ми на термобані, і звичайно, що нам там сподобалось, тепер вирішили поїхати на такі найбільші термальні води, тож, а думаю, що нам також там сподобається і буде непогано. Ось, хочеться просто кудись вже виїхати, тому що особисто я не маю водійських прав, я не можу сама нікуди виїхати до цивілізації, можна так сказати, також досить далеко, щоб самі вийти, це є задалеко, щоб дитиною йти. Ось, і тому майже переважно я постійно сиджу вдома, ходжу десь коло дому по цьому селі, тому мені хочеться особисто вже кудись виїхати, щоб я щось побачила, виїхати просто в люди. Так, чоловік ще йде до роботи, він ще поїде кудись, ще знаходиться між людьми, так, працює з ними, а я просто постійно вдома і коло дому в цьому селі. Це просто дуже важко навіть, щоб ти не міг кудись вийти собі до цивілізації чи до міста, так, це навіть в місті, це можна сказати, такий плюс є, що людина може вийти з квартири, і вона вже в місті, вона може сісти на автобус, чи трамвай, тролейбус, будь-куди собі заїхати, тому що є зупинки, а тут автобуси не ходять, пішки потрібно йти, якщо не маєш водійських прав, це просто трагедія. Це просто як без рук, без ніг, а ще з дітьми, ну це взагалі мертва точка, можна так сказати. Тож вирішили ми поїхати, і також ще нам їде мого чоловіка сестра зі всією своєю сім'єю. Тож їдемо ми і вони. Ось. І завтра вранці вирішили виїхати о 8 годині. Там в Хохоловських термах, в Закопаному, випав сніг, і хочеться нам просто ще поїхати в зимі, тому що ми були влітку на термобані, на термальних водах, і напевно, коли ти будеш купатися в такій тепленькій воді, тут холодне повітря, це все буде парувати, також можемо побачити Татри, гори в снігу, це буде дуже гарно виглядати, хочемо просто поїхати, навіть подивитись з цікавості, ну і взагалі просто вийти в люди. Тож йдемо зараз, будемо ми збиратись, нічого такого не беру. Це, напевно, як в звичайний басейн їдете, так, тобто немає там нічого такого, але все рівно вам покажу, що буду зі собою брати. Тут вже підготувала, що ми будемо брати з одягу, взуття. Зараз вам покажу. Це халати, один для чоловіка, один для себе, один для Крестянка. Звичайно, рушники для себе, для чоловіка, для Крестянка. Взяла для Крестянка ще два, таких сказати, коцики. Ось, щоб його просто прикрити, можливо, він буде хотіти спати, тоді один можна поселити на лежак, а другим може він прикритись, або під голову один положити, а другим прикритись. Тому беру ось таких дві штуки і один рушничок для Крестянка. Звичайно, гумові ось такі тапочки для себе, для Крестянка і для чоловіка. Тут у нас коло, щоб Крестянек міг плавати. Ось, беремо коло.
А минулого разу ми ще брали йому на ручки, ось такі надувні подушки, але вони йому не знадобились, дуже йому натирали в ручки, він ще замаленький, тому цього разу подушки залишаємо, беремо лише коло. Ось буде плавав лише в колі. Ну і звичайно беру підгузники, звичайні підгузники і підгузники для плавання, ось ці голубенькі. Також тут є ось такі одноразові мішочки, якщо би щось сталося в підгузнику, то щоб було куди викинути. Тому це спеціальні ось такі запахові мішочки для підгузників. Ну і звичайні купальники, для себе купальник і для чоловіка плавки. З їжі для крестянка беру ось це, що ви бачите на столі. Тут у нас соки, далі дві шоколадки, два різних муси. Купили йому спеціально ось таких два слоїки з їжею, тому що він не дуже їсть їжу, яку подають, наприклад, в закладах харчування, або навіть коли ми приїжджаємо до гостей, він також не дуже їсть, тому що привик до своєї домашньої, ось як я готую, тому не дуже йому інколи смакує. Інколи, коли беремо якийсь бульйон йому, ось або розсіл, то там петрушка може бути, і також він не буде їв, тому що велике листя цієї петрушки нарізане, або ще щось. Ну, взагалі дитина ще перебирає, тому, щоб цим не перейматись і щоб він поїв, вирішили купити ось таких два слоїки з їжею. Він, можливо, це все не з'їсть, не вип'є, але просто, щоб мати на запас, щоб не було проблем, краще взяти, щоб було і привезти, ніж потім повинно щось не вистачити. Ну і беру ось таку, можна сказати, пеленку, або що, якщо він вимаститься їжею, чи сочок капне, виліє, чи мус якийсь, то щоб було чим його повитирати. І плюс візьму ще, звичайно, вологі серветки. Ну що ж, друзі, виїхали ми на терми, їдемо зараз через словацьку територію. Ми також, коли їдемо на Закопане, завжди нам навігатор показує їхати через словацьку територію, але дуже багато Авди їде, тут нічого дивного немає, тому що це найближча, найкраща, напевно, дорога, траса, тому так показує. І зараз показую вам ліси, подивіться, наскільки ліси зараз і там далі, можете бачити, скільки дерев на словацькій території. Також у них випало багато снігу, а далі вже будуть такі поля, і там зможете подивитись також, що дуже багато снігу. Також падає сніг, якщо можна буде побачити ось на склі машини, то також можна побачити крапельки, що падає сніг. Ну, в загальному, чим ближче до гір, нічого дивного немає, все рівно там холодніше, все рівно більше снігу лежить, швидше він падає, довше він лежить. Тобто, їхали ми через Словаччину. І зараз хочу вам трішки розповісти про термальні води. Хоголовські терми – це найновіші термальні води в польських Татрах. Квиток на терми обійшовся нам 145 злотих на одну особу. Крестянник пройшов безкоштовно. А коли ми були в термобаня в Польщі, ось тут на тих термах, то квиток нам обійшовся 185 злотих за одну особу. Набагато дорожче, я б сказала. І квиток ми взяли на весь день, тобто безлімітно, можеш ходити по всіх басейнах і весь день. Тому що не оплачується брати на 3 години або на 6 годин, якщо ти їдеш до цього місця термальних вод 2,5 або 3 години і брати квиток лише на 3 години, поки ти переодінешся, поки туди війдеш, пізніше тобі потрібно вийти також завчасно, тобто там ти будеш знаходитись лише годину або півтори години, тому що тобі потрібно переодіватися, покупатися і так далі. Тому це взагалі не оплачується брати на 3 години, на 6 годин, якщо ти далеко живеш від термальних вод. Якщо б ми жили ближче, то звичайно, що можна було б собі взяти на 3 години, там на 6 годин. Ось, а коли ти їдеш таку велику дорогу, так 2,5-3 години, то краще брати безлімітний. Тому ми вирішили, що нам вигідніше буде безлімітний, тому взяли ось квиток на весь день. На терми ми приїхали біля 11-ї години, туди війшли, 11:30, можливо, було, не пам'ятаю точно, і вийшли 6-та година вечора, тому що вже довше не хотілося навіть бути, ви знаєте, все рівно весь день там не можеш плавати, скільки ж можна плавати, так?
просто вигідніше брати ось квиток на Вайдень, тому ми так брали. І хочу сказати, особисто мені було дуже холодно, тому що я сама по собі худенька, а маю маленьку вагу, і мені було дуже холодно, нічого мене не гріло, я змерзла. Порівняно з всіма людьми, які там були, ніхто там не ходив майже в халатах, ніхто там в рушниках майже не ходив. Всім було тепленько, та вся компанія, яка їхала з нами, чоловік і вся його ось сім'я, також всім було тепло, ніхто там не мерз, можливо, було трішки прохолодно. Порівняно з ними мені було холодно, тому я вирішила піти в термічні бочки з сірководневою, з термальною водою і там погрітись. До речі, там 36 градусів температура води, також є басейн з йодованою солоною водою і температура його 32 градуси. Це один від другого недалеко. Тож, війшла я в ці бочки в 36 градусів. На початку мені було добре, я зігрілась трохи, навіть досить зігрілась, але я там сиділа 15 хвилин. Ви знаєте, буквально 10 хвилин, ну це залежно від якої, від людини, так, тому що а думаю, що для мене вистачило 10 хвилин сидіти, тому що коли я посиділа 15 хвилин, мені настільки було погано. Нікому нічого, звичайно, не сказала, тому що не хочу псувати ось іншим відпочинок, але це забагато сидіти 15 хвилин, можливо, деяким людям і буквально 5 хвилин достатньо висидіти. Тож потрібно враховувати те, що висока температура також не є доброю, хоча я це все прекрасно знаю, це для мене не новина. Ну ось, і також в термічних бочках ми погрілися з крестянком, там на сірку води є, і чоловік там був, і вся родина також, ми всі там були. Але вони постійно були майже зайняті, дуже було важко там потрапити, тому що коли ми не прийшли, постійно там сиділи люди, і дуже важко було потрапити. Але я б хотіла, звичайно, щоб організм наповнився трішки іншими вітамінами, такими як сіркою чи йодованою солоною водою. Також є два басейни, які виходять на вулицю з температурою 36 градусів. Вони особлива розвага в мороз, коли вода випаровується, можна насолодитися плаванням серед хмар. Можна так сказати, хмари – це пара, дійсно все біленько, нічого не видно, це як туман просто. В одному з зовнішніх басейнів знаходиться вулкан, такий водоспад, як імітація дикої річки. Також повітряні гейзери та сітка для гри в м'яч. Отже, можна грати м'яч і в баскетбол, і в волейбол, тобто для любителів водних таких ігор, то можна там побавитись. Також є водні гірки, які порадують довжиною від 168 метрів. Ми взагалі возились також цими гірками, так, такі труби широкі, якими можна або летіти до води просто і падати, нуряти, або їхати на колі такому великому, ми з чоловіком разом їхали ось до цього басейну такими трубами. Ну, дуже можна повеселитись, провести прекрасно можна час, також є такий спортивний басейн, в якому можна поплавати, і діточкам є чим зайнятися, тому що є така дитяча зона, в яких дітки прекрасно проведуть час, вони також добре побавляться, можна купити різні іграшки для дітей, різні м'ячики, також пістолети водні, ну, все можете просто купити, навіть якщо ви щось забули, все можна придбати. Показувала вам ось такі круглі басейни, в яких досить сильна така вібрація, це такий масаж. Люди, до речі, там досить довго сидять, подобається. Вода там не досить гаряча, тому недобре комусь не робиться. Можна довго посидіти і помасажувати своє тіло. Тож там було найбільше людей, і дуже важко було потрапити. Ось ці ванни такі круглі, внизу не дуже хотілося мені знімати, тому що люди там відпочивають і будуть дивитися, що їх знімають. Тому показувала вам, як відпочиває наш крестьянник. Дуже йому там подобалось. І, звичайно, що такі плиткі басейни, де він міг стати ножками, побавитись сам, поплавати, йому там більше подобалось, ніж в глибоких басейнах, де плавали ми. Ось, тому ми трішки із ним, навіть більшій половині дня
ми просто з ним проводили час ось в тих басейнах дитячих, така дитяча зона. Подивіться, зараз ми вийшли на вулицю, як парує вода. До речі, вона ще більше парувала, настільки камера не передавала, як вона парувала, але дійсно нам дуже сподобалось. Тут можна було також добре побавитись. До речі, мені навіть більше подобалось тут на вулиці перебувати, ніж всередині. Вода набагато тепліша, ніж всередині. До речі, ось ця голубенька гірка, така труба, нею ми спускались з чоловіком на цих колах. Дуже було цікаво їхати, дуже мені сподобалося, але черги великі, тому ми майже чекали півгодини, напевно, не менше, ось в черзі, щоб потрапити туди. Ну, можна було добре, гарно прозважатись, різні ось така течія тут є, можна було пострибати, робити ось таку хвилю там всередині, ось як бачите, хлопці скакали. Тут течією такою плили всі навколо. Також можна побавитися і волейбол, і баскетбол. Ну, є чим зайнятися, людям можна відпочити, все тут є. Дуже я загалом була задоволена також, що можна ось так собі просто відпочити. Особливої уваги заслуговує лікувальна зона, в якій знаходяться бочки з водою, насиченою сірководним, і термальний басейн з солоно-льодованою водою. Сольові ванни будуть корисні людям з дерматологічними проблемами, неврозом, артритом і безсонням. Сірководень має позитивний вплив на кровоносну систему і є ефективним у лікуванні ревматичних захворювань. До терм можна приїхати цілою родиною, адже тут знайдуться розваги для кожного віку. Для наймолодших – ігрова кімната, майданчик, гірки, курси плавання, а для дорослих – спа-салон і найбільша сауна в підгалі, оточена склом з видом на Татри. І ви знаєте, які б розваги не були на термальних водах, все рівно такою основною метою їх це є профілактика, лікування і відновлення здоров'я відпочивальників. Термальний курорт у Хохолові є одним з найбільших комплексів для відпочинку біля підніжжя Татранських гір. Комплекс розташований між Вітром та Хохолом у 15 кілометрів від центру Закопане. Тут працює понад 30 критих і відкритих плавальних басейнів, у тому числі 8 гідромасажних. Із загальною площею усієї поверхні води 3000 метрів квадратних. Ви знаєте, найбільше мені подобалось у цих 8 гідромасажних. Наскільки це приємно сидіти, наскільки це приємно проводити час в цих гідромасажах. А там було дуже багато людей і дуже було важко знайти місце, щоб туди просто поміститись в ці ванни. Особливої уваги заслуговує лікувальна зона, в якій знаходяться бочки з водою, насиченою сірководним, і термальним басейн з солоною йодованою водою. Сольові ванни будуть корисні людям з дерматологічними проблемами, нервозом, артритом і безсонням. Сірководень має позитивний вплив на кровоносну систему і є ефективним у лікуванні ревматичних захворювань. А спа-салон і найбільша сауна оточена склом з видом на Татри. Також хочу додати, що тут дуже великий паркінг і дуже зручно, тому що багато людей працює на паркінгу, які тебе покерують, покажуть вільне місце. Також покерують, як ти повинен стати, чи більше дозаду, чи допереду, ну, чи рівненько, щоб було, ось все вони тобі підкажуть. І паркінг тут безкоштовний. Порівняно, коли ми були в термобані, ми за паркінг заплатили 80 злотих за один день. Ну що ж, друзі, відео моє підійшло до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалося. Не забудьте поставити лайк, також підписатись на канал, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. Бажаю вам міцного здоров'ячка, хорошого настрою, нехай Господь вас оберігає, а також мирного неба над головою, що зараз дуже важливо. Зустрінемось з вами в наступному відео, тож до зустрічі, па-па!